Всем привет, с вами Андрей Чент, и как всегда мы вместе с вами на один за всех. Буду благодарен за лайк, комментарий, поддержите канал, а мы сегодня с вами посмотрим «Лишенное материнского инстинкта». Ну, так я понимаю, что будет непутевая мать. Так что садитесь, ложитесь, берите что-то вкусненькое, потому что мы начинаем. Сьогодні у студії «Один за всіх» ми дізнаємось, кому вигідно так віртуозно заплутати слідство. Хто у цій родині виявиться безжальним катом? Батько, мачуха чи восьмирічний Ілля? У яких злочинах проти рідної сестри звинуватять дитину у студії дідусь з бабусею? І хто понесе покарання за спаплюжені дитячі життя? Хрилась там показали, людей в студії будуть сидіти. Розібратися у тому, хто і за що скривдив дітей, нам допоможуть гості та експерти у студії. Фахівець з безпеки дітей Олена Лізвінська. Представник служби у справах дітей Наумук. Та сім'ї Олексій Наумук. Актриса театру та кіно Алла Мартинюк. Актор та телеведучий Тимур Асланов. Психолог Юлія Святенко. Адвокат Олег Борійчук. У жінок, які першими побачили опечених Іллю та Софію, досі перед очима стоять їхні жахливі травми. Вони не можуть збагнути, у кого взагалі могла піднятися рука так познущатися над бідолашними дітьми. Олександра Погребна та Яна Лавінська. Добрий вечір. Добрий вечір. Присідайте, будь ласка. Дякую. Яно, ви соціальний педагог школи, де навчається Ілля. Так. А ви, Олександро, працівник служби у справах дітей. Так. В школі вперше запідозрили, що з дітьми щось відбулося. Що саме насторожило вчителів? Ситуація розпочалась так, що класовод проводила урок, і на уроці вона помітила... Хто? Класовод? Це хто? Такий незначний синяк в Іллі на обличчі. Він був незначний, але закінчивши урок, класовод взяла Іллю. І пішли вони в кабінет до директора. Це в якому класі він? Перший клас. Скільки років йому? Типа, имеется в виду класний руководитель? Класовод. Ніколи просто не слышал. Класовод. Класний руководитель. 8. Вони прийшли в кабінет до директора і почали запитувати, чому в нього отакий стан. Ну той, хто веде клас. Класовод. Наверно, так это, да? Чесно, ніколи в житті не слышал, що так називали учителя. Дитина сказала, що він катався на велосипеді. Впав, і ось таким чином в нього з'явився цей синячок. Але коли вони мали виходити з кабінету, директор помітила, що Ілля кульгає на ніжку. Ну, знову ж дитина... Згадала історію про велосипед. Та, і попросили дитину, щоб він показав. Тому що кульгав він, дійсно, видно, що дитині було боляче. Та коли мажор, вже побачили да? цей жах, жахливі рани, піхурці, які вже сочилися. Ви ж запитали хлопчика, що це таке? Так, він не зізнавався. Він сказав, що це він впав. Він не зізнавався, зізнавався. Далі. Ні. А рани були оброблені чи просто живі рани? Ні. Директор викликав медичну сестру, яка дитині обробила всі рани. У нас є фото з того дня. Давайте разом подивимось, що побачили ви і педагогічний колектив. Увага на екран. Це, я так розумію, де директор школи і класний керівник проводить огляд дитини. Так. І директор зателефонувала соціальній службі, старості села, але насамперед зателефонувала батькам. Батьки прийшли досить швидко зі всіма дітками. Почали їх запитувати, що трапилося, чому дитина в такому жахливому стані. Так? Типа на дурачку на що вони відповіли, ми не знаємо, і ми це бачимо вперше. А що дуже здивувало. Кожна мама і кожен би батько переживав би за свою дитину і думав, звідки це, і так. Переходячи в інший кабінет, директор помітила, що не лише кульгає Ілля, ще кульгала Софійка. Це скільки років Софійці? 5 років. Теж запитували, чому ж вона кульгає, а сказали, що її тоже вдарив Ілля. Упало. Це батьки? Так. Почали запитувати дітей. Діти говорили, знаєте, таким завченим віршем. Щоб захистити батьків, це викликало ще більшу підозру. Ну і зрозуміло, що тут щось нечисто.
директор попросила тоже самих снять, батьків, да? Що вони оголили тіло Софії. Вони цього не очікували. Вони, знаєте, просто оступили, так подивились один на одного, оголили тіло Софії, ну і там побачили тоже місиво, да? Такий же самий жах, як і в Ільї. На попі були дуже сильні опіки на ніжках. Між ніжками ми от запропонували. А що вони з ними? Вони їх кип'ятком обливали, чи що, я понять не можу? Її присісти на стілець не змогла. Не змогла. Зазвичай кривдники таким чином наносять травми для того, щоб це не було видно. Тобто вони травмують такі місця, не щоб не було видно. І насправді дуже вам величезна подяка за те, що ви так відреагували, що ви придивились до діток і побачили ці синці і звернули увагу. Тому що... Та синяки – це ще полбіди, давайте адекватно. Прикиньте, у вас тупо ніс, там, задниця, геніталії і так далі, воно все в ожогах, ти не сість, там просто в волдирі. Ви представьте, яка це боль. Фінгал, як би, під лазом, там уже там не сильно болить, а от то, як, це вообще адська боль. Що зазвичай байдуже ставляться, це не моя хата з краю і таке інше. І далі приїхала соціальна служба, староста. Ми приїхали, служба разом з дільничним. Попросили діточок, довго ми з ними спілкувались, говорили. Ілля стояв на стороні батьків. Він захищав. Він захищав. А Софійка одно твердила, що... Це, коротше, тут наглядний примір, коли батьки хоч і засранці, а діти хочуть бути з ними. Це зробив Ілля. Це зробив Ілля. Десь хвилин 20, можливо 30 ми говорили з дітьми. Ілля почав розповідати, що це йому зробив батько. Без батьків він почав казати, як насправді так. Все відбулося. Але Софійка весь час повторювала, що це не батько, Ілля, це ти зробив, Ілля, це ти зробив. І Ілюша тоді почав розказувати, що це її мама теж так сказала, для того, начали щоб захистити батька. Тобто діти, відчуваючи пекельний біль, намагалися рятувати батьків, так. Або настільки залякані були. Я знаю, більше запугано, що ви фіксували на власний телефон розмову так. Софійки та Іллі. Давайте разом послухаємо, ану, що вони вам розповіли. Я це не робила. Це вам сказала. Тобі теж казала мама сказати, так? Мені казала сказати. Жесть. Наскільки я зрозумів, дітей налаштували і проінструктували, як себе поводити, що потрібно казати. І тільки таким перехресним допитом вам вдалося з'ясувати, що ж приблизно відбувалося в той роковий день. Так, Ілля тоді нам розповів, що щось вони не послухались маму. Батька тоді не було. Як Ілля сказав, що батько їздив до райцентру. І мама по телефону подзвонила до батька і нажалілась на них, що діти не слухняні. Коли батько приїхав, маленькі Ілля діти. Каже, що батько був не в гуморі. Мама сказала, що дітей потрібно наказати за їхню поведінку. Мама так. Порадили покарати дітей. І вона навіть сказала, хто буде перший з них. Батько розповів поліції, що десь приблизно до 3 хвилин, коли він тримав дитину і грів цю кочергу до рубки. Ну, схоже на те, щоб це робили, напевно, вдвох. Тому що коли б дитину пекла... А, так це не водою, це кочергою всмалили так ребенка? Вона б втекла. Один раз навіть. Рефлекс. І друга б втекла би з хати. Звісно. І, бо її би пекло. І не вдавалося би так от постійно, прямо рана на рані доторкатися. Її ж потрібно було розпалювати, доторкався, і, мабуть, знову потрібно знову було розпалювати, тому що вона охолоджувалася. Ну, дитина би втекла за той час, поки він би от розпалював. Ми достоменно зараз не знаємо. Шесть. Можливо, і мама катувала. Думаю, так. Моя особиста думка – це те, що вона або тримала дітей, а батько так катував, або це все зробила вона, а батько взяв на себе провину, тому що вона зараз вагітна знову.
це просто ну дикість якась не вкладається в голові просто. Це якесь середньовіччя посеред 21-го століття. Це не люди зробили. Слово «батьки» я навіть не вживаю. Наш лікар сімейної медицини своєю машиною вже відвіз діточок в райцентр, в лікарню. І Катерина не хотіла залишатися з ними в лікарні. Трошки ми її прилякали, щоб вона залишилась хоча б на одну добу. Станом дітей були приголомшені всі. Давайте послухаємо, що розповів лікар. Це був шок. Це не то, що все відділення плакало. Травми, численні опікові травми, глибокі опіки на спині, на ножках, по сітницях, гнійні травми. Шесть. Гнійні травми. Вже почалося запалення, оскільки будь-який опік – це додатковий отвір для… Почалися абсцеси, почалося запалення. А ви не запитали, скільки днів вже вони ходили в такому стані? Нам було повідомлено це в четвер, 13 травня, а це сталося в понеділок. Ого, 4 дня. Ви навіть уявіть собі той біль. Тут та навіть, ну, представіть, бувають люди чуть-чуть руку обжигають, оно болить, бляха-муха, не один день, там, это, а прикинь, що такі глибокі рани, які вже абсцес, це жесть, це адська боль. Пальця вріжеш і ходиш, страждаєш найближчі там дві доби, хоч і дружина з тебе сміється. А тут такі опіки. І кожного дня вдягали на дітей верхній одяг, і вони не могли сидіти нормально себе відчувати. І вони були настільки залякані, що навіть до сусідів не звернулися. Одяг до ран. Ну, одяг до ран прилипав. Та, ви, друзі, ви чуєте це? Катерина запевняла нас, що вона обробила їх перекись і все. Не можна на опіки робити перекись. Коли ми відправили дітей в район, з цією мамою Катериною. Поліція приїхала, вони забрали Сергія. Він зараз в СІЗО. Ми поспілкувалися з поліцією, вони кваліфікують цю справу. До поліції Хмельниччини від посадовиці однієї з селищних рад Кам'янець-Подільського району надійшло повідомлення про те, що місцевий мешканець, багатодітний батько, заподіяв тілесні ушкодження розпеченою коцюрбою своїм двом малолітнім дітям, а саме... Я чого-то подумав вначале, що вони просто водою пообливали кипятком їх, а вони кочергою металічною їх тупо питали. Синові 8 років та доньці 6 років. На тілі у дітей в районі сідниці, спини та ніг були опіки, ймовірно, заподіяні розпеченою коцюрбою. Таким чином батько здійснював виховний процес після того, як його співмешканка поскаржилася, що діти не слухаються. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за статтею 127 Кримінального кодексу України – це катування, та статтею 166 – це неналежне виконання батьківських обов'язків по догляду за дитиною. Кам'янець-Подільський суд підтримав клопотання слідчого і обрав чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на період досудового розслідування. Той самий день, коли це сталося, терміново зібрали засідання виконавчого комітету, де було прийнято рішення про негайне відібрання дітей для розміщення їх до Хмельницької обласної дитячої лікарні. Всіх дітей? Найменший Сергія, син Артемка, 4 рочки. Один хлопчик Катін від іншого шлюбу, Микитка, йому 3,5. І найменший Вадимка, Катін і Сергія, спільна дитина. Це йому десь близько 9 місяців. А що до Катерини? Де вона? Що вона? Чому її не затримали принаймні? А це мамаша? Вплинуло то, що в неї от маленька дитина, 9 місяців, тому її не затримали. На даний час мати втекла з лікарні. З дітьми разом? З дітьми разом, з двома своїми. Це 9-місячна дитина і… І Макетка, так. Угу. Це якраз дуже красномовно направляє хід думок. Чи мама там не при справі? Зараз мама знаходиться в розшуку. А інші діти не постраждали? Ні. А як давно Катя і Сергій живуть разом? З 2020 року. В 19-му році Сергій і так він був у нас як багатодітний батько, тому що він повернув трьох своїх дітей з будинку інтернату. Він сам тягнув трьох дітей? Так. О! Після програми «Таємниці ДНК» ми теж дізналися, що ці троє дітей, яких він забрав з дитячого будинку, не всі. А вони ще були в тайні ДНК? Я зрозумів. Його рідні. Софійка його, а Ілля і Артем не його.
Але юридично він був записаний. Так. Він добре дбав про дітей? Так. Добре дбав про так. дітей. Ми інколи приходили бач. Туди, навідувались. Прикольна жодного мамка. Разу не бачили ні слідців. Було чисто прибрано, діти було були ідеально. Можна сказати, навіть ідеально для, було. Для одного чоловіка, для батька трьох дітей, було ідеально. І це був для нас дуже шок великий. Коли Ілля сказав, що це батько, ну, в це важко було повірити, тому що завжди порядок, завжди діти охайні. В школу, в садочок відвідували, вони ніколи не пропускали, в них всі зошити, він з ними уроки вивчав. Ну. Добру характеристику на Сергія дають же ж не тільки ці дві прекрасні жінки, а ще й сусіди. Вони вважають його недобрим. Ідеальним батьком. Давайте звернемо увагу. Що, типу, покрив жену і сіл? На екран і разом подивимося. Діти частенькі були, і він їх все за руку. Садик він за руку. Хоча, з другої сторони, хорошо, давайте представимо, що це зробив не він. Тобто він прекрасно бачив, що жена таким образом питає дітей, і реакція, судя по всьому, ноль. Какой нахрен ідеальний отець? Ну, серйозно. Біля магазину я прийшла в магазин, він стоїть, вони їдять морозиво, він стоїть, чекає, поки вони з'їдять морозиво. Він постійно за ті діти, як він гарно до них ставився. Забрав, він приходив з цими дітьми в магазин. Є ну, нормальні діти, чистенькі, акуратні, причасана дівчинка, все. Хлопчик такий гарненький теж. От у мене зараз в голові когнітивний дисонанс. Ми почули про батька Ката, і ми почули про ідеального батька, якого боготворять діти. Але дуже часто за демонстрацію ідеального батька може приховуватись якраз і прояви садиста. Він якимось чином змінився, коли в його житті з'явилася Катерина? Ну, давай так, є такі люди, які в соціумі ведуть себе по одному, а вдома і так далі, це зовсім інші люди. Реально є такі. Коли вже вона завагітніла від нього, вулиці всім улыбається, здоровується, а вдома тіло ошиляє. Трішки безлад, було не так, як було раніше, але вона це все тим поясняла, що вона не встигає того, що діти, багато дітей, і вона вагітна. Гітна, ну і ми як ну трошки її розуміли в цьому, і ми їй пропонували допомогу. Вона казала: ні, я все справлюся. От прийде Сергій з роботи, і от ми все зробимо. Він десь працював, так? Так, в Балинському ПТУ слюсарем. Катерина сиділа з дітьми. Вона до його дітей ставилася по-іншому, як до своїх. І він вирішив звернутися він, на ДНК. Вона з ним спілкувалася, що це не його діти, і це не наш, він тобі. І... А ви таке чули? Ну, ні. Тільки ми там були, то вона завжди за них горою. І так вона це поясняла, що я не ділю своїх дітей і дітей Сергія, тому що я кохаю його, і його діти – це мої діти. Отож, скільки я розумію, ви також підозрюєте і Катерину, що вона причетна до цих катувань. Звичайно. Так? А от у батьків Сергія є своя версія тих жахливих подій. Батьки Сергія впевнені, їхній син не заслуговує в'язниці, а його вчинок списують на нервовий зрив. А от восьмирічну Іллю вважають справжнім злом. І понад усе хочуть, аби він назавжди зник з їхнього життя. Восьмирічний Людмила та Сергій Чорні. Класно, батьки. Добрий бабушка день, Сергія. Ми батьки Сергія. І ми прийшли в цю студію, щоб розібратися. Чого він цю вину взяв на себе, коли його не було вдома? Він дітей любить, він не може такого зробити. Якщо він не винуватий, ми зробимо все для того, щоб ваша дитина була на свободі. Ви кажете, що його не було вдома. Мені сказала Катя, нащо він взяв це на себе, як його не було вдома. А хто ж, як ви вважаєте, тоді спричинив такі катування дитині? Я не знаю. Хто попік дитину? Ілля попік Софію. Нікіта каже, що Ілля палив, вона тікала до хати, це було. Короче, они решили все слить на ребенка. Окей. Не, ну давай так, в теории это возможно. Ну, в теории, да. Ну, я не думаю, что это та ситуация, как бы. Десь на дворі. Mm-mm. А де була при цьому Катя? Де вона була?
Що вона нічого тим не зробила? Тим більше два дитини пожовно. Дитині ж, ймовірно, коли болить, вона ж кричить. Ну, так. Да. Хто опік Іллю? Мама Катя. Ілля опік Софійку, а Катерина опекла його. Ну, немає в неї ні душі, ні серця. Чого ж вона не подзвонила? Не подзвонила ні. Ну, типа історія, що ребенок обжег младшого, а та така, я тебе зараз теж отомщу, ти думаєш, це не больно, давай я теж пожгу. Ну, має місце бути? Да, теж має. Я сказала. Вам? Да. Мене, наприклад, більше цікавить, чому вона не зателефонувала в лікарню. Ту лікарню вже потім. Ви ж розумієте, що вона на опечене тіло натягла колготки, і дитина ходила, ці рани прилипали до одежі, а потім дитина знімала ці колготки, вона віддирала це м'ясо, воно кровило, там вже гной був, там абсцес. І дитина ходила, кульгала. І коли ці люди це побачили, вони були шоковані. Ваш... Я теж шокована. Якщо це зробив Ілля, як ви для себе це пояснюєте? Бо Ілля – проблемна дитина. В школі він там вчительки вкрав телефон. Він дітей по сумках лазить, приносив гроші додому. Де він брав синка, я не знаю. Він не слухається. Він що хоче робить собі, куди хоче, туди йде. Куди хоче, лізе. Зо школи там казали, що... Ну, зо школи, так. Да. Пішов в Поріжці ходить там собі. Тікав зі школи. Діти вчаться, а він походить в Поріжці там Поріжці. Буквар пірував, там другий купили. На сестричку лізе. Залазить її в плавки руками. Я вам тільки кажу, що є. Що? Він домагається їй. За Катериною бігає, вона біжить в туалет, він за нею біжить. За мачеху підглядати в туалет бігав? Ось там нам так вона казала. За Софією біжить теж в туалет. Навіть каже, що Софія теж стає настоячи пісяти, так як... Навіть так, як хлопці. Мені дуже прикро чути від дідуся і бабусі, які мають захищати своїх внуків, а вони їх топлять. Ви що, заради того, щоб сина визволити, ви таке говорите взагалі? Наскільки мені відомо, ви навіть радили, щоб Іллю після всіх оцих обставин назад повернути в інтернат? Ні. Бабуся каже ні, бо дідусь... Я ж говорю, от прям видно, прям это, сплоченная команда. Скажи так. Чекай. Після цього, що він зробив ДНК, він знову ж це не його син. Він це проблемний. Якщо ви не можете з цими дітьми справитися, він напише заяву на відказ. А, відмовтеся взагалі від нього? Ну так. Да. А що ж робити? Він брав, свої діти брав. Але ж ваш Сергій на всю країну на проєкті «Таємниці ДНК», навіть після того, як було виявлено, що Ілля не його рідний син, пообіцяв, що буде виховувати всіх діток обіцянки і не дасть тетянки, їх в образу. Ну, я нікого не буду віддавати в інтернет. Я буду їх воспитувати. Да, камера зняла. Снята, спасибо. Ребенка в інтернет. Якщо жінка мене підтримує, то перейдемо все. А тут ми дізнаємося, що навіть батьки радять. Слухай, ну не сподобався. Поверніть. Ну як? Ну хіба так можна? Ні, я йому казала, якщо він такий проблемний. Так. Давай його спешем. Слухайте, щоб його забрали в якусь спеціальну школу, щоб ним там займалися, на вихідні чи на канікули, щоб його забирали, як ви не можете з ним. Скільки можна брехати вже? Скажіть мені, будь ласка. Добрий вечір, а ви це хто? Я мама цих дітей. Білогірівна мама. Діти... Як вас звати? Ілюша, Люба мене звати. Ти мама, восьмеро дітей родила, де ти їх діла? Вас хай не інтересують, де мої діти. Ви подивіться на свого сина, кого ви воспитали. Відколи я його знаю, він таким був і таким і лишився. А яка ти? Коли... Що ти ніхай, я мама цього ребенка? Що? Ну я з ним зійшлася, він... Біологічна матір? Цихував постійно дітей, він ненавидів. А, типа, вони розстались, діти остались з батьком, вона там, ну, надо так розуміти, теж мамаша не путєва, а то появилась друга жінка, як би а-ля мачеха, все. Дітей, це було постійно. І не розказуйте, що він такий ідеальний. Чого вас позбавили батьківських прав? Мене позбавили батьківських прав, бо він зробив все для того. Ти прийшла до хірурга, твої діти, п'ятеро дітей, всі були в інтернаті. Чекай, ви куди? Я прийду до неї. Зараз пані Любов сама сяде на диван.
Присідайте. Пані Любов, скільки у вас дітей? Всіх моїх дітей, в мене 8 дітей. Скільки дітей ви виховували разом нормально з сином цієї пані, з Сергієм? Ми забрали 2 спочатку з дитячого закладу, це Віталіка і Настю. Потім народився Ілюша, Софія і Артем. 5? Так. Дістали. А Віталіка і Настю ви звідки забрали і чому? Він був в дитячому закладі. Чому? Тому що не вистачало кімнат, харчування було не то, яке треба. Мені сказали, що дітей можемо відправити в реабілітаційний центр, так, щоб вони побули там на певний період. Від'їлися, відпочили. Поки я умови предоставлю і заберу кімнат своїх добавлю. Дітей. Так. Чому вас позбавили батьківських прав? Бо в мене не було належних умов. Бо ти їх не робила, ти ледаща. Слухайте, ви подивіться на свого сина, який він. Він психічно хвора людина, він на обліку стояв в Дунаї. Так ви ж мені про мене щось розказуєте. Він не хуріший тебе. Це ваш коханий, ніж ти. Я в курсі, коханий, це людина жде. Вона не робила нічого. Ні стирала, ні варила. Син її стирав, варив їсти. Вам дали можливість збільшити кімнати, а ви тільки збільшили дітей, але не кімнати. Від чого її лічили? Від чого? Від алкоголю. Що алкоголізм? Та де я алкоголіт? Ви що? Не каплі в рот. Є така підстава в законі. Я не лічилась ні від якого алкоголю. Мама стоїть на своєму. Я ідеальна, але в мене на одну кімнату було менше. Ми не забуваємо, що в нас ще є... Там в кімнаті нічого не було. Ілля, який дуже часто пригадує своє дитинство поруч з вами. Увага на екран, друзі. Мать бухає. А давно ти був в дитячому домі? Це через Ілю. Вона не хотіла все розвивати. А бабуся вибила. Ага. Вона дуже часто п'є. Ти дитина твоя яка? Відправляють в магазин по вечорам купити їй водку. Він навіть вас Любкою називає, не мамою. Тому що мама... Ісі така. За горілякою не посилає дитину, а Любка посилає. Я нікого не посилала за горілкою ніколи в житті. А в якому році вас позбавили батьківських прав? 3 тому назад. 3 назад. А чому ви рік назад чи 2 назад не поновилися в правах? Вам пояснювали, що ви можете через рік подати позов до суду і поновитися в батьківських правах. І забрати всіх дітей до себе. Звісно, ви знали про це? Звісно, знала. І чому ви не зробили нічого? А ви знаєте, який курс долара зараз? Я поки мала можливість, я їздила до дітей в заклад. І в нас був... Питання є, чому не поновилися в батьківських правах? Вам діти потрібні ці? Звісно. Ви їх любите? Так. Да. І що? І в чому причина? В тому, що в мене нема офіційної роботи, в мене нема хати, я не... і в мене немає хати? Прописки. Завадиться хата а твоя. А ви що? Як нема хати? Кажуть, вон хата бездомна є. Бездомна я людина. Ви не є безхатченко, який нічого не має і живе десь по подворотні. А чому дітей не забрав батько і бабуся, а забрала держава? Я йому сказала зразу, що Сережа, зроби ДНК, бо, напевно, дитина не твоя. А чому так не сказав? Ми привезли койку, коли родився Ілля. І прийшли там якийсь сидів в Вінранді. Я подивилася на того чоловіка і подивилася на дитину. І кажу, слухай, Сережа. А що, він не може стати якась, батьком Іллі? Дитина, напевно, не твоя. Зроби ДНК. А як так вийшло, що з 3 спільних дітей з Сергієм біологічно 2 не його? Бо то, що один. Він гуляв. А, он гуляв. Не ти. Логічно, логічно. Так це він зробив дітей. Ні. Я йому на це не допустила. Ваші свекор та свекруха дурна. Не виключають таку версію, що дитину скалічив Ілля. Ні. Їй тут нібито не при ділах. Ні до чого. Я знаю точно, Сергій міг взагалі це зробити? Міг. Бо того, що він ненавидів, особливо Ілюшу, постійно він його ненавидів. Бо він знав, що Ілюша не його син і Артем не його син. Йому так. Не треба було ці діти. Відколи Сережа забрав сам дітей, від тих пір я знала, що там їх б'ють.
клав дітей і на рис, і на гречку, і на кукурудзу. І що ти для того зробила? На коліна. Ілюша постійно, Ілюша був чомусь винен. Щось Ілюша не то сказав, щось Ілюша не то як зробив. Як він бив Іллю? Ременем. Що в дітей синяки? І що ви зробили? Шо? Я позвонила в соціальні служби Хмельницької до Ніни Іванівни і сказала: «Ніна Іванівна, так і так. Там над дітьми знущаються». Вона до мене на то вона мені сказала: «Що ти мені предлагаєш забрати дітей звідти?» А чого ж ти не забрала дітей? Ну і ви кажете, що вам не дзвонили і не казали, що дітей попекли. Так до вас позвонив ваш син і спитав, що робити. А ви сказали, не дзвонити ні в поліцію, ні в соціальну. Я! О, так, попав діду. Ти що? Це не перший раз. Так ви вже донести новості, так? Да? Це не перший раз. До мене вже Катя позвонила. Це не перший раз. Ми навіть, розумієте, ми жили навіть разом. Коли він телефонував? Це при вас він телефонував? Не при мені. Мені сказали про це. Він позвонив до батька і спитав, що робити. Батька йому на це сказав. Не дзвонити ні в поліцію, ні в соціальні служби. Ну було таке, скажіть не чесно. Було. Вона чокнута, Люба. Не було такого. Чекайте. До мене батько, син взагалі не дзвонив. Ви зараз мені правду кажете? Правду. От тепер краще. От вам місцевий детектор лжи. Оба. Ой, блядь. О, Боже мой, я обожаю. Вона чокнута, Люба. Не було такого. Чекайте. До мене батько, син взагалі не дзвонив. Ви зараз мені правду кажете? Правду. От тепер краще всього. Зато вони мене, я смотрю, вони прям дід з бабою в тандемі. Видно, що багато літ прожили в місті. Почув. Скажіть, будь ласка, коли у вас сталася така трагедія, двоє ваших дітей були опічені, чого ви не приїхали, не привідали своїх дітей? Я не відвідувала дітей, бо ми... Як? А хочете їх відвідати? Бо мені хочу, ну, бо мені сказали, що не можна в зв'язку з тим, що зараз карантин і нікого до дітей не пускають. Будь ласка, я вас прошу, ну всюди зараз такі умови. Мене за дитину оперували мою, теж не можна, я від неї не відходила, це ваше бажання. Нас пускають, а тебе не пускають. Ну тому що їй до дупи. Для чого ти народжуєш їх, якщо ти не маєш? Ви припускаєте, що діточок могла скалічити Катерина? Звісно. Прийомна мама. То, що вона мені телефонувала неодноразово. Забирай своїх, щоб я їх не бачила. Неодноразово я приїжджала. Коли я приїжджала до дітей, я постійно в дітей бачила синяки. І синяки на лиці були в дитині. І я Каті спитала: «Кать, що це таке?» Вона каже: «Це діти гралися і одне другого вдарили». Так. І видно було, що це не, ну, не від дитячої руки, що це вдарено. Це запитали видно, у дітей, звідки це? Вон діти до мене боялися підходити. Бо вона, ну, на них подивилася, і вони боялися підходити до мене. Я пропоную рухатися далі. Зараз чимало версій прозвучало у цій студії. Батьки звинувачують Іллю та підозрюють невістку Катерину, колишня дружина Сергія. Думаю, настав час послухати прямого учасника подій того фатального вечора. Наразі Катерина у розшуку. Так у розшуку, да. Орієнтування на неї відправлено у всі відділки поліції України. Ну, ми її знайшли, чи що? Але нам все ж таки вдалося розшукати зниклу жінку. Це просто, знаєте, чесно. Это наглядный пример, насколько классная у нас правоохранительная система, блядь. Просто, блядь, государство, блядь, всеми вас найти не может. Один за всех легко. Ну, честно, ну это позор. Это позор для, а-ля, полиции и всем, кто этим... Ну, какой раз мы с вами видим эту абсурдную ситуацию? Блядь, она в розшуку. Найти ее не могут, все ищут, один за всех нашла. І вона обурена тим, що по селу розпускають плітки про її причетність до знущання над дітьми. Вона приїхала, щоб покласти край всім звинуваченням на свою адресу та виправдати дії чоловіка. Катерина Ширяєва. Ширяєва. Яка хороша фамілія. Я приїхала сюди, щоб захистити свого чоловіка, бо тому що він хороший батько. І хочу висадинити свою сім'ю і жити як раніше. Давайте ви присядете, і ми будемо поступово з усім розбиратися. Ну, ви так, вважаєте, що ваш виглядіть. Чоловік не винуватий ні в чому? Я б не сказала, що він взагалі не винуватий. Може, дійсно, він, да, він зробив велику помилку. Яку? Яку? То, що він дійсно наказав дітей, бив їх. Чим? Куцюбою.
Давайте з самого початку. Що відбувалося у вашому будинку того дня? Сергій поїхав до батьків, щоб допомогти. А ви залишилися доглядати за дітьми? З дітьми. І я туди мала якраз зайнятися уборкою, стирати. І завжди як хату прибирати і їсти варити. Коли я вже почала як стирати, і Ілля почав не слухатися, почав бешкетничати. Я спочатку замічання йому зробила те, що він побіжав Артема. Артем як сидів, грався, а Ілюша забирав той конструктор. Дітки посварилися через те, що не поділили іграшки. Так. Ви втихомирили дітей? Я зробила замічання Ілі. Та грація, зачем ти завжди побіжаєш їх? Та ще Нікіта прийшов, сказав, що Ілюша його щипає. Я позвонила Сірожеві. Сказала Сергієві, Ілюша знов біжає малих. Я думала, що він їх як завжди, як він наказував їх. Нам порадили дуже хорошу пораду в селищній раді, щоб ми їх як не били, знаєте, це все, а ставити їх на гречку або на пшеницю. Прикиньте, всі раді говорять. Та слушайте, вже ж не гуманно бить ребен, ви на гречку поставте. Це в селищній раді вам, а що ж ти за спеціаліст вам таке порадив? Не бийте, жесть, їх катуйте. Какая-то. І можна построїти ще газову камеру. Це не мені сказала, це Сергій так сказав. Ваших власних дітей ви ставили в куток ніколи. Або Сергій? Поставте ніколи пальцем гречку. Не чіпав? Ні. У мене двоє дітей. Кабзіс. Я ніколи в житті не дзвонила колишньому чоловіку і не розповідала, що вони погано себе ведуть, хоча вони теж сваряться. Ти підходиш до них і розмовляєш з ними. Розумієте, про що каже експерт? Я завжди роблю Ілюшові замічання, він ніколи мене не слухається. Чи рот відкриває і кричить, так. Або може інколи навіть до мене і ругатися. Зі мною такий контакт не хочу мати. Тому що ви надаєте перевагу меншому. Я вам відповім, чому. Я навіть можливо. Зараз не як ведучий, як психолог вам скажу. Дивіться, що відбувається. Ваша дитина свариться з меншою дитиною через те, що хоче також погратися тією самою іграшкою, якою грається менша дитина. Замість того, щоб пояснити, що ви можете погратися по черзі, ви кажете, хай грається. Він себе відчуває покинутим, без підтримки. Може, можливо, так воно. Далі. Ілля і Софія з Нікітом попросили мене, що вони хочуть попекти картошку на дворі. На дворі? Так. Так. І я сказала, хорошо, тільки там вон коло яру, там, де немає трави. І попросив мене взяти куцюбу і взяти картошку. Хто розвів вогнище? Ілля. У 8 років? Так. Це у вашій сім'ї норма? Я виходила на двір, коли розвішувала вещі, я дивилася за дітьми, і вони це не перший раз роблять. Це вас не прикрашає. Добре. Що сталося, коли чоловік прийшов додому? Сергій загнав їх всіх до хати, почав на них сваритися. Чому вони не слухаються? Чому завжди я дзвоню, і плачуть? Насварився він. Сергій дуже був злий. Ставив ту кочергу, виходить, нагрівати у грубі. Він і Софійку, і Ілю попросив роздягнутися. Ви бачили це? Так, я була в хаті якраз теж в той момент. В тому він Софійку взяв за руку і почав пекти по ногах і по попі. Софійка плакала. Він пояснював, чому він це робить? Ні, він був просто дуже злий. Скільки раз він цією коцюбою торкався тіла дитини? Я не считала. Наскільки я бачив тілесні ушкодження у Софійки, це було не одноразово. Він її тримав. Коли Софійка втекла, він почав до Ілюші лізти. Ілюша ховався за мене. Що зробили ви? Я почала просити, щоб він не чіпав дітей. Не слухав мене. Як дитина, яка перебувала у вас за спиною і рятувалася від нього, потрапила йому в руки? Я дала йому. Бо того, що він... Ви відійшли? Чи ви тримали дитину? Я не тримала нікого. Катя, кажи правду. Та ж треба було за телефон. Катя, кажи правду. А чого він на вулицю не втік тоді, Ілля? Ілюша інколи відбігав від мене. Тому він попав йому. Попік його. Він потім вийшов на поріг. Я сіла, коло нього, коли якраз він курив. Я запиталася, навіщо, ти це зробив? Казав, що я сам не знаю, що я наробив. Ви побігли за ним? Сіли біля нього, прилинули до нього, почали заспокоювати, він запалив цигарку, попалив. Ви до дітей чому не побігли?
Ваші діти обпечені, скалічені. Ви надали дітям першу допомогу? Ви викликали карету реанімобіля? Ні. Чому? Помастили мазю, щоб хоча б трохи... Мазю помастили? Якою? Не помню. Від опіків. Згідно свідчень лікарів і очевидців, там навіть абсцеси були на ранах. А якби вони були оброблені, ймовірніше б за все, такого не було. Я почала плакати, я розумію, що я тепер зараз втрачу дітей. І я просто не знала, як реально захистити. Вигадала, і Сергій підтримав, щоб я теж це сказала, що Софію попікав я. Це Сергій вигадав? Ми двоє. А давай скажемо, що це дитина скалічила. А в хаті від болі діти лежали. Страждали, вони вмирали. Ну, це а потім ви тих сделал. Дітей одягали до школи. На живі рани, на м'ясо, на кров. Одягали колготи. Ви 4 дні приховували каліцтво. 4 дні! Катя, давай я розкажу, який у вас був план. Чого ви хотіли добитися цим випадком? Коли ти зрозуміла, що тобі стало важко з дітьми Сергія, і ти після програми знала, які його діти, які не його, ти рішила, що щось потрібно з цим зробити для того, щоб їх забрали в інтернат. Але ж ти собі навіть не могла уявити, що твоїх дітей теж заберуть. В тебе був цей план, що його діти заберуть, а ти залишишся, і ви будете щасливо жити, і все буде добре. Ну так не вийшло. Так? Чесно? Ні, такого плану не було. Я навіть не мене була розмова з Сергієм, так як був, от Ілюша найважкіший. Дійсно, я не могла з Ілюшем справитися, я навіть спору не буду мати. І я попросила Сергія, щоб він віддав хоча б на перевоспитання Ілюшу в інтернат. Він в школі взагалі зразкова дитина, зразковий хлопчик. Нормальна дитина, яка грається зі всіма і щасливий в школі. Я ніколи би не сказала, що Сергієві діти вредні, чи вони шумлять, чи щось вони якийсь дискомфорт тобі роблять. А от твій Нікіта, так як всі діти. А ти тільки показуєш одного Ілью, що він не слухає, він не слухає, він не слухає. Катя, ти скажи правду. Відколи ти зійшлася з Сірожем, тобі діти не треба були. Добрий вечір. Ви хто? Ви хто? Наша Сірожова дружина. Я з ним Це ще зібереться взагалі вся сімейка. Бивше. Років з половиною прожила. Це перед Любою? Да. Нехай вона скаже правду, бо я бачила, як дітей катували. Ти могла її з ноги вдарити і кулаком з усієї сили по голові, по потилиці. Що? Діти тікали, ти тут не сиділи. Ви били дітей? Ні. Не бреши, Катя. Чого її позбавили теж материнських прав? В неї перша дитина покалічена. Чому вона мовчить? Як покалічена? От так, дитина в реанімацію попала. Правда чи бреше? Ви скалічили першу дитину? В селі Чорна, Чемеровецького району. У вас у 2015 році було 2 сини, так? По 2 психопата. Однорічний і 3-річний. Так. І що це за історія, що ви побили цих діточок бідних, нещасних? Я не била свого сина. Вони самі побились. За що вас позбавили батьківських прав, Катерино? Тому що на мене все-таки зробили, що я побила дитину. А насправді хто побив? Хто побив вашу дитину? Іван, і він признався. Він на себе вину взяв. А чому тоді батьківських прав позбавили вас, якщо побив Іван? У нас є вирок суду. Ось що там написано про вашу участь у побитті дітей. Умисно спричинила малолітньому, тобто вашому однорічному сину. Наступні тілесні ушкодження. Закрита черепно-мозкова травма. Жесть, психопати. Прикиньте, годовалого ребенка отметелить. У вигляді забою головного мозку важкого ступеню. Субдуральна гематома над правою півкулею головного мозку. Там ще такой є траш. Багато, що ви били і старшого свого 3-річного сина. Умисно спричинила малолітньому тілесні ушкодження у вигляді 3 синців міжлопаточній області, 4 синців поперековій області зліва,
трьох синців поперекової області справа, трьох синців проекції тіла грудина, два синці по зовнішній поверхні правого колінного суглоба, три синці по зовнішній поверхні лівого колінного суглоба, три синці по передній поверхності лівої гомілки з середній третині. Таке враження, що ви цю дитину не просто вдарили. У мене складається враження, що ви її загнали в бетономішалку, засипали туди цемент і прокрутили. І знаєте, що найжахливіше, животне, друзі? За все це скоєне Катерина отримала лише позбавлення, три роки умовно. Взяв перший чоловік вину на себе, сидить. А тепер думає, що Сережа взяв на себе вину. Катя, можливо, це ти впливаєш на чоловіків так, що призводиш їх до того, що вони беруть всю вину на себе і сідають в тюрму. Наташа, закрийте свою мордягу. Ти це бачила? Бачила. Вспомни, як я прийшла до Альошу. До Сережі на день народження. Як ви кричали на дітей? Як ти з ноги дітей? А? Я то десь зійшлася якраз з Сережем, і я якраз била дітей. Ти взагалі щось, ти взагалі хоч розумієш? Що ти розказуєш? Коли я приїхала до тебе, помниш? Всі все знають. А я коли приїхала? А он коли ця Свєтка приїхала? Що ти стояла? Ти вагітна стояла в цьому піднавісі? Що ти до дітей сказала? Папа сказав на город до Софії, до Ілюші, і вони повтікали, як ті коти, за на город. Як ти на них кричала, на Ілюшу? Ілюша чорт? Це не один раз було, Катя. Ні. Давай не будемо. І не один раз. Ти мені сама в очі казала, що дивись, бо в мене все добре з головою. Я можу зірватися. Ти мені це казала це в очі. І неодноразово ти до мене дзвонила і казала, що забери своїх, бо вони мені не треба. А ні, то можна я їх повбиваю? Я люблю дітей. Та не дай Боже так любити дітей. У тебе не перший метод, кочерга. Ви ж Ілюшу садили голою задницею на плиту. Скажи мені, будь ласка, що в Ілюші тут шрам на задниці, от тут два шрами, від чого? Га? Вона садила? Обоє. Пані Катерино. Не було такого. Чужої людини. І ти ще казала, не розказуй нікому. Жалко, ця людина поїхала за границю. У нас є ці свідчення, і ми поспілкувалися з цією людиною. Вам цікаво дізнатися, що вона сказала? Давайте разом послухаємо. Коли приходили до Катерини Сережею дому в гості, то Катерина почала дуже хвалитися, як ми звичалися на дітьми. Ми показали Ілюшу і показали дитині на заді, на траці, на спині дитини великі шрами. Я питалася, чого? Питалася, що Ілюша поліз на Софію, і вони посадили дитину голою шапою. Посадили ребенка жопа на грубу. Грубу саму. Потім вона показала мені, зняла штани і показала, що... Тобто вона ще цим і хвасталась. И показал, что ребенка даже как бы на половом органе тоже шрам. У детей на пищенове тоже шрам. Великий еще такой шрам. Я тупо пыталась, психопат. Какого хихрена она не сидит? Скажу, потому что так само полез на Софию. Вот это ведь, ну, дети в Илюше, как они говорят, в Илюше сидит черт. То у вас в голові сидить чорт. У мене волосся стає дибки. Ви не тільки карали дітей, ви їх ще катували. Хвастались. Так само, як катував Сергій. І ви від нього нічим не відрізняєтеся. Цього не було. Та як не було? Скільки раз можна не було? На задниці, бідно, два шрами не покажу. Надоїло брехати, Катька. Це не людина, це кат. Ну я таку людину, вибачте, за 21 рік вперше бачу. Сидить і гідно тримає удари. Я тепер розумію, чому в селі вас підозрюють, що ви реально причетні до катування Софійки. Давайте нарешті розставимо крапки. Що, детектор лжи пройшло? Напередодні програми ви пройшли детектор брехні. Це моя любима рубрика в один за всіх концерт. Тому я запрошую до нашої студії поліграфолога Ігора Іщука. Боже, вона, звісно, накрашена, вона, звісно, така страшненька. Добрий вечір.
Присідайте. Дякую. Телеканал уміє красить. Чи були відповіді правдиві на ваші питання? Не на всі питання Катя давала правдиві відповіді. Десь вона намагалася все-таки применшити свою вину. Маніпулювала. Маніпулювала, давай. Так. Звісно, вона б хотіла залишити своїх дітей, жити в подальшому, не відбуваючи по крайніх місцях позбавлення волі. Тому свою версію вона так і вибудовує, щоб все-таки хоча б залишити своїх дітей. Інших вона дітей не бажає, вона залюбки їх віддасть до інтернату. Ну і більше того, вона не те, що не буде боротися, вона буде перша, хто стане ініціатором цього і віддасть дітей просто чужим людям. Тож перше питання, яке досліджувалося, чи була Катерина ініціатором покарання дітей розпеченою Коцюбою? Катерина відповідає, що ні, і це дійсно правда. Однак тут варто пам'ятати, що Катерина постійно скаржилась чоловіку, неодноразово телефонувала йому, навіть коли його не було вдома, неодноразово говорила про те, що він покарав дітей. Створювала умови. Створювала подібні умови. І вона знає, що якщо вона йому зателефонує, вона його доведе, і він все-таки буде карати дітей. В даному випадку чоловік зробив десь те, чого б вона хотіла, але раніше не могла. Вона цього не просила. Не просила. Наступне питання, яке ви виносили на поліграфічне дослідження. Чи намагалися Катерина зупинити чоловіка, який бив дітей розпеченою Коцюбою? Катерина відповіла, що так, вона намагалася зупинити. Однак це неправда. У мене мурахи по шкірі. Як неправда? Це неправда, Сергій. Я не можу зрозуміти, чому ви не рятували дітей. Я сама не розумію. Катю, скажіть, будь ласка, ви боїтеся Сергія? Ні. Ще можна було б, можливо, десь повірити словам Каті, якби вона сказала про те, що я сама його боялася, я не знала, можливо, він і мене вб'є. Так, а їй просто було по барабану. Абсолютно вірно. Та їй нравилось. Абсолютна просто, що... байдужість. Просто стояли і холоднокровно насолоджувалися. Да? У вас нема ніяких материнських інстинктів, я вам кажу, як мати. Якби от він взяв дитину, цю 9-місячну вашу, так от, я думаю, ви б не стояли просто. Це знущання, це садізм. І ви маєте разом з цим чоловіком сидіти і гнити в тюрмі. Ще одне дуже важливе питання, яке ви ставили Катерині під час дослідження. Чи тримала дітей у той час Катерина, коли Сергій їх калічив розпеченою Коцюбою? Катерина відповідає, що ні. Не тримала. Це неправда. Жесть. Як неправда? Ні. Ну чому ви машете ні, якщо так? Поліграф так каже. Давайте зараз звернемо увагу на екран і послухаємо, що сказали ваші діти. Хто з тобою такою сіла? Папа. Папа. Мама пожала з папі, папа приїхав без настроєння домой, начал нас ругати. Мама сказала, хай Софія берже на очі. А за що? За те, що... Животне. За те, що вона в одинку вбігала. Ви ще підставляли дітей, ще ж сказали, що першою Софійку. Ви, вибачте, співучасник. От іменно в цьому і вина я, що я Сергія до цього довела. Так, ви Сергія не тільки до цього довели. Ви йому діточок своїх підставляли, коли він їх нівечив. Зогнила в тій тюрмі, поняла чи ні? І не бачила ти своїх дітей, так як я своїх не бачу. Ви не зупинили чоловіка ти і навіть тримали це, чи дітей. Ні? Це жахливо це передати, неможливо. Що на протязі якого терміну це відбувалося, це важко. Ти взагалі як по світі ходиш? Скажи мені, ти жінка, та ти не жінка, та ти я не знаю, хто ти. Таких, для чого реально ти родиш дітей, а потім знущаєшся? Кам'янець-Подільська служба вже подали клопотання до суду про позбавлення.
всіх п'ятьох дітей. Що стосовно Катерини, що надо. Правоохоронні органи будуть нею займатися. Дивіться, я хочу вас попросити, ви як особа уповноважена, по приїзду до місця виконання своїх службових обов'язків, повідомте, будь ласка, правоохоронним органам про те, що відбувалося в студії, про що ви дізналися. А ми, в свою чергу, передамо матеріали, які отримали сьогодні в студії, всі. І їх буде виключно достатньо для того, щоб інформація була внесена до єдиного реєстру. І ви маєте нести кримінальну відповідальність. Думаю, не тільки в межах обвинувального акту, який буде направлений щодо вашого чоловіка, як співучасник, а ще й окремо. Місце лежить за ґратами. Правоохоронні органи повинні спрацювати хоч на цей раз і посадити. Катерина приїхала до цієї студії. Якщо правоохоронні органи її знайти не могли, знайшли один за всіх. Ну. І разом з дітками. Діти теж тут, так? Так. Всі? Що будемо робити? Вилучати? Однозначно. Однозначно. У реабілітаційний центр. Так. Незважаючи на чітку позицію служби у справах дітей Смотрицької громади відібрати дітей у Катерини, їх колеги із Кам'янець-Подільського підстав для вилучення не бачать. Чотирирічний Микитка та дев'ятимісячний Вадим до сих пір знаходяться з нею під одним дахом. Понятно. Вони сказали, що доказів для позбавлення Катерини мало. Ми готуємо всі необхідні документи для того, щоб найближчим часом Катерину позбавити материнських прав та забрати в неї дітей і помістити їх до центру реабілітації. Тому зі свого боку ми вже надали поліції результати поліграфу, аби пришвидшити процес відібрання дітей у Катерини. За своє байдуже ставлення до дітей та приховування злочину жінці загрожує до 5 років позбавлення волі. Найближчим часом, ми надіємося, Катерині буде вручена підозра і що вона так само буде відповідати перед законом за те, що скоїлося з дітьми, і вона сяде до в'язниці. Тим часом Сергію на час досудового слідства продовжили термін тримання під вартою. Якщо його провину доведуть, за катування та злісне невиконання батьківських обов'язків, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Да, історія, звісно. Та ну, як по мені, там вони оба повинні сидіти. Жесть. Просто бідні діти. Прикиньте, вот такие вот психопаты ходят, рожают детей, зато там вот тоже та мамаша, вот это вот а-ля мачеха, боже, ну это жесть просто. Что скажете? Я с радостью выслушаю ваши комментарии, буду благодарен за лайк. Ну и как всегда, увидимся в новых выпусках «Один за всех». Всем пока!